Ведмедики, котики, равлики та навіть чебурашка. Особливі та не схожі на інші іграшки з квітів створює вінничанка Ірина. Своїм витворам жінка дає оригінальні та незвичні імена. Чаклувати над ними доводиться від 3 до 5 годин. Проте кожна іграшка майстрині унікальна, адже створює вона їх з нуля та без жодних ескізів. Уже третю годину Ірина чаклує над песиком Мироном. Таке ім'я жінка дала черговій іграшці з квітів, яку створила власноруч. Родився у нас такий от пес, по-моєму, це мальчик. Як на мене, то він Мирон. Я думаю, що ім'я ми вже придумали. На створення іграшки жінка витратила близько 3 годин. Розповідає, аби композиція вийшла вдалою, потрібно правильно вибрати та доглядати за квітами. Здесь от проекспериментувала, взяла сезонний цвіточок, хризантемку таку садову. З неї вона немножко капризна, там дуже тонкий стебельок, тому з неї складніше. З такими цвітами завжди працювати складніше. Поэтому дольше, поэтому где-то вот около 3 часов. Доглядати за такою іграшкою неважко, розповідає Ірина. Щоб у свіжому стані квіти зберігалися довше, важливо вчасно їх поливати. 3-4 дня іграшка в ідеальному стані зберігається. Потім вже як ви будете за нею ухажувати. Тобто це от береться пульверизатор, бутилочка з розпалителем і оприскується просто водичка. От не ставити її, найголовніше, возле батареї, на сонячні якісь лучі, і тоді вона може йти до неділі, до 10 днів. Трансформувати звичайні букети квітів на оригінальні іграшки Ірина взялася більше як півроку. Тому. Так, улюблене хобі жінка перетворила на улюблену роботу. Почали так активненько пробувати, тестити, і щось вийшло, щось не дуже, але зараз вроде вже як от таку формулу вивели, як це, щоб було і красиво, і практично. Ми вже дали ім'я, цвітастики, і тому це вже як основна робота в тому числі. Роботи Ірини унікальні і не схожі одна на одну. Свої композиції жінка створює без жодних ескізів і лише під замовлення. Анастасія Лесик, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».